Я мрияв проте, щоб вчитися в Україні. І агент мені породив Черкаський національний університет. 25-річний принц до Черкас приїхав із Африки. Його мама – королева однієї з етнічних груп у Ганні, на кшталт очільниці області в Україні. Велика квартира, але вона гарна. В Україні принц не викладає, а вчиться сам. У Черкаському національному університеті разом з іншими іноземцями він студіює українську. Це моя кімната. Із вересня 2015-го Черкаський національний поновив навчання іноземців. На підготовчих курсах громадяни 10 країн світу готуються до вступу в українські виші. Ми з іншими іноземці вчимо українську мову, інформатику, математику, економіку, економічну географію. І країноснавство. Щодня в іноземців від 4 до 6 пар. Вчаться навіть по суботах. Головний предмет – українська мова. Нею викладають і усі інші дисципліни. Слуга не важко, але я нове слово. Я хочу нове слово. Все нормально, я можна говорити, слухати, розумію все. Але говорити трошки проблема. Через труднощі у розумінні між собою студенти спілкуються англійською. Утім, зауважують, що викладачі завжди допомагають і розтлумачують незрозумілі слова. Вони вже знають, хто такий Богдан Хмельницький, знають, хто такий Тарас Шевченко. Завжди запитують, якщо бачать портрети, хто це? Це гетьман, це письменник. Лампа. За словами викладачки, навіть за короткий термін студенти-іноземці роблять посутні кроки вперед у вивченні української. Як от Філіп із Нігерії, який за 6 тижнів перебування в Україні потроху говорить і пише. Я в Україні нещодавно, але мені дуже подобається тут. Наприкінці червня іноземні студенти складатимуть іспити на підготовчих курсах. Якщо успішно, то вже з 1 вересня вони матимуть можливість вчитися на обраних спеціальностях в українських вишах. Дар'я Бунякіна, Черкаси для Молодь Плюс.